На вулиці Мокрянській, за словами мешканців, зовнішнє освітлення відсутнє вже понад 15 років. Вони неодноразово звертались до органів влади, та безрезультатно. На протяжении долгих лет, а приблизительно около 15 лет. Протягом приблизно 15 років ми звертаємось, просимо, пишемо, щоб нам зробили зовнішнє освітлення, але ми отримуємо лише відписки. Якщо раніше нам писали, що ми не входимо, будемо входити наступного року, тепер нам пишуть в наступні роки. Так от, я хочу запитати в нашого мера Буряка. Він коли балотувався, він влаштував тут пишне гуляння. Приїздила музика, дітей розважали і нас запевняли, зовнішнє освітлення нам зроблять. Але ось результат. Стовпи як стояли, так і стоять без освітлення. Люди ходять, ламають ноги, руки, нікому до нас немає справи. В місті триває реконструкція, будівництво. Нещодавно з новин дізналися, що на проспект Соборний місто виділило величезні кошти. А на нас коли знайдуть гроші? На нас не треба шукати мільйони. Почуйте нас, будь ласка. Кожен перекладає один на одного, ніхто нічого нам робити не хоче. Як нам бути? Немає зовнішнього освітлення і на сусідній вулиці Бережки. Та найбільше мешканців цієї вулиці непокоїть відсутність асфальтованого дорожнього покриття. У 2016 році я зверталась до департаменту житлового господарства з питанням зовнішнього освітлення. Адже зовсім темно. Мені відповіли, аби я звернулась до міськради. Написала листа, і вони передбачать фінанси на наступний рік. Листа я написала, ми почали розбиратись. На чиєму балансі ми знаходимось? З'ясувати це було складно. Зараз досі темно. Причому у нас вулиця у балці. Підйом, спуск. На Мокрянській хоча б асфальтовано, лише шматочок у ямах. А у нас суцільні ями, всюди стоїть вода, всюди прориває водоканалівська труба. Без кінця там наводять лад. Ніхто нічим більше не займається. Коли бруд, треба пливти. Нормально ходити просто неможливо. Ми не розуміємо, за що ми платимо податки, куди йдуть ці кошти, якщо нам елементарного не можуть зробити. У коментарі кореспондентам Суспільного голова районної адміністрації Запорізької міської ради по Шевченківському районі Федір Майєр розповів про порядок обладнання доріг у районі та освітлення на цих вулицях. Освітлення, хай вони звернуться, ми звернемось, якщо воно там побудоване, то десь щось на сьогоднішній момент не горить там чи десь воно перегоріло, то це ми відремонтуємо поточним ремонтом. Хай звернуться до нас з листом, хай напишуть на мене листа. Я зараз собі помітив дві вулиці, Мокрянська і Бережки, і дам команду перевірити. А по вулицям треба розуміти, яке там покриття, якої категорії ці дороги. Якщо вони ґрунтові і їх там нема, а їх таких дуже багато, то це потребує розроблення проєктно-кошторисної документації, експертизи проєкту, виділення коштів і капітального ремонту або будівництва. На протязі 4 років ми зробили 100 квадратних метрів доріг внутрішньоквартальних і 17 тисяч квадратних, за 4 роки я маю на увазі, і 17 тисяч метрів квадратних доріг приватного сектору. Виходить, що не встигаємо ми все зробити. Були б кошти, ми раді б робити і більше. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.